всі чують, бачать і спостерігають за новинами про контрнаступ. І ті, що ще не геть зовсім все втратили в голові, яким не все ще промили до кінця, розуміють, що так чи інакше їм тут буде кінець, і хочуть більш-менш лояльніше вийти з цієї ситуації, здаються в полон. І тому в них моральний стан, звісно ж, подавлений. Коли почалось повномасштабне вторгнення, миколаєвець із псевдо-сова перебував у Польщі. 25 лютого 22-го року машину не пропустили, тож пішки перетнув кордон, повернувся захищати батьківщину. Польща пропустила, заїжджали на Україну. Їм не сподобалась відсутність там деяких паперів. Ми повернули на Польщу, ми залишили машину на кордоні, розвернулися і пішли пішки. А там пройшлися ще там, з десяток кілометрів до найближчого районного центру, тому що були черги. Все ж таки 25 лютого переходили через пішохідний перехід граничний, там де були зони евакуації з України. З транспортом там було важко, тому йшли пішки, маючи зламаний палець на нозі. До того в армії Сова не служив. Долучившись до бригади добровольців, пройшов низку вишколів. Вже на початку березня ми з іншими побратимами, вже тримаючи зброю, робили свою роботу і поставлені задачі. Тобто, навіть вміючи то, чого не вміли ті, хто проходив строкову службу. 7 місяців на Бахмутському напрямку служать побратими Сови, МСІ та Грек. До цього хлопці разом навчались військовій справі. Тому, кажуть, фізично тут не складно. Морально трошки переварювати це все, так що десь там вічно щось гепає, хтось поранений, хтось вже не стало, і от саме морально важко. Бо я 3 роки вчився в військовому ліцеї, і я вже був готовий до цього. Нас тренували довго і тренували дуже добре. Стріляти людей, які з тобою були. Тільки що бок о бок стояли в окопі, і вже їх немає, то саме важче. Триматись морально допомагають рідні, які чекають вдома, говорить Сова, на повернення якого чекає маленька донечка. Це тільки доповнює натхненням і мотивацією це все швидше скінчити, і все ж зустрітися з нею. І скінчити це так, аби ніколи в житті це більше не розпочиналося. Щоб я більше не міг розлучатися ні з нею, і не тільки я, і всі інші, хто зараз тут і боронить. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.